що зараз готується до виступу молодіжний студентський театр «Крок уперед» Васильівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету. Керівник Марина Безрукова. Цей колектив вже 2 роки займається у жанрі театру тіней і має неодноразові перемоги у фестивалях. Тож зараз для вас, шановні освітяни, театр тіней «Купальська сказка». Наєва на
студентський театр «Крок».